Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. На Буковині з'явилася ще одна об'єднана територіальна громада. Дві сільські ради Кіцманського району Малятинецька та Ставчанська заявили про добровільне об'єднання. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник голови Чернівецької ОДА Василь Гостюк. У обласній державній адміністрації вже підготували подання до Центральної виборчої комісії про призначення виборів у новоствореній Ставчанській ОТГ. Викрадення євро-номерів як новітній вид шахрайства. За офіційними даними, за минулий рік в Україні викрали понад 300 номерів. Шахраї переважно зосереджують увагу на автомобілях з іноземною реєстрацією. Як застерегтися від викрадення номерів, дізнавалась Дана Дзюба. На дорогах Чернівців все більше автівок на іноземні реєстрації. За даними Державної фіскальної служби, в Україні таких автомобілів зареєстровано 500 000, а за неофіційною статистикою – більше 1 000 000. У зв'язку із цим зростає кількість викрадень євро-номерів. Чи захищені власники євробляк законом? І що робити, якщо ваші номери викрали? Ми вирішили це з'ясувати. Віталій придбав авто на іноземній реєстрації півроку тому. Каже, довго поїздити на своїй автівці не зміг. Два тижні тому номерний знак його машини викрали. Чоловік не захотів показувати обличчя, проте погодився розповісти, як все було. Залишили машину, це вже було пізно ввечері. Вийшли через деякий певний час, це було, не знаю, 2-3 години. І побачили, що на нашому авто відсутні номерні знаки. Записка на лобовому стіклі. З номером телефону, з вимогою, що на певний номер телефона через iBox потрібно відправити 1500 гривень, і тоді повернуть нам номера. Чоловік каже, що змушений був заплатити крадіям, бо в іншому випадку довелося б ввести авто за кордон на евакуаторі, щоб відновити реєстраційний номер авто. Поліцейські розповідають, що часто знаходять номерні знаки неподалік від місця викрадення. Поліцейські часто знаходять ці номера неподалік від самого місця крадіжки. Прочисують територію, вони дуже часто ховають їх за електрошитовою, десь за якимись ящиками, неподалік, бо тому що, як ви розумієте, дуже підозріло виглядає особа, яка йде по вулиці з номерами в руках. Чи захищені з правової точки зору водії у разі викрадення номерних знаків, роз'яснює юрист. Насправді люди не захищені в Україні в даному випадку, оскільки переважна більшість даних транспортних засобів ввозиться на митну територію України не тими громадянами, які користуються даними транспортним засобом, а користуються ними громадяни України. І якщо трапляється якась подія, зокрема викрадення номерів, то громадянину України дуже важко довести своє право володіння даним транспортним засобом і, зокрема, те, що йому була завдана шкода саме викраденням цих номерів. Юристи зазначають, що водії можуть застерегтися від викрадення євро-номерів. Як варіант – зробити дублікат. Дана Дзюба, Володимир Дорж, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Чи виплатить місто постраждалим підприємцям Калинівського ринку фінансову допомогу? Сьогодні депутати Чернівецької міської ради зберуться на позачергову сесію, аби вирішити це питання. На позачерговій сесії, яка відбулася у вівторок, народні обранці створили робочу групу, яку зобов'язали до 22 березня підготувати проєкт рішення міської ради про порядок надання комунальним підприємствам МТК «Калинівський ринок» фінансової допомоги постраждалим підприємцям. Нагадаємо, у понеділок у секторі, де продавали килими, трапилась пожежа, внаслідок якої згоріло понад півсотні контейнерів. Поліція розпочала розслідування, винуватцю загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Лелеки повернулися. Птахи прилетіли на Буковину цими вихідними, однак батьківщина зустріла їх морозами та снігом. Через погодні умови вони почали замерзати. До порятунку пернатих долучилися небайдужі буковинці та рятувальники. З подробицями – наша знімальна група. У небі над Садгорою можна побачити понад сотню лелек, які повернулися з теплих країв. Деякі з них заклякли посеред засніженого поля. Птахи не могли знайти їжу під заметами, тому місцеві жителі, помітивши це, звернулися до рятувальників. Очистили їм площадку та за допомогою сіна зробили їм місце для харчування, підвезли корм, хліб. Волонтери також доправляли їжу птахам і кажуть, незважаючи на те, що ті м'ясоїдні, зараз будуть їсти усе. Мають що їсти, бо
перший же ж день принесли зерно і картоплю відварну, то це вже більше корм для шпаків, для лебедів, а для лелек ми перевезли півтони рибних відходів. Побачити лелек можна поблизу вулиці Фестивальної у Садгорі неподалік водойми. Єдине, наголошують волонтери, це не полохати птахів та не підходити до них занадто близько, адже після тривалого перельоту лелеки виснажені. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал Буковина. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті buковина.tv. Вдалого дня!